Маші Гоя виповнилося 25. День народження співачка вирішила відсвяткувати не тільки в компанії найближчих людей, але й шанувальниками. Перший київський сольник молода зірка випросила в продюсера Юрія Фальоси. Я їй предложив там поїздку, говорю, да, на день рождения мы едем туда. Там она говорит, нет. Я говорю, тогда что? Она говорит, сделай мне сольник в Киеве. Все. Я сказал, ну хорошо, есть. Я уже жалею, это первый и последний раз, когда я делал на день рождения сольный концерт. Концерт Маші відзначився насамперед драйвом і таким собі рокерським шармом. Головним чином це відчувалося завдяки живому бенду, який супроводжував виступ співачки. Як наслідок, Гоя змогла продемонструвати вокал, що вражає силою і технікою. До київського шоу Маша готувалася цілий місяць, хоча, за словами продюсера, вона йшла до цього дня ще з 5 років. Однак дізнатися думку власне виконавиці першому музичному так і не вдалося. Виявляється, молода знаменитість досі не звикла до напруженого зіркового графіка та не спромоглася дати інтерв'ю усім охочим представникам ЗМІ. Можливо, Юрію Фальосі дійсно потрібно було влаштувати відпустку підопічній. Набравшись сил, вона змогла б працювати на всі 100%, незалежно від настрою і обставин.